Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Ще раз вітаю усіх з Різдвом. Саме зараз, у цей різдвяний вечір, важливо сказати про багатьох наших людей, які в будь-який час дня і ночі, свята і звичайного дня, на чергуванні, на бойових постах, в бою, у захисті нашої держави і людей. Вчора увечері перед Різдвом наші воїни збили майже 30 шахедів, кілька ракет, ще два російських військових літаків. За один вечір загалом збито 5 сушок за тиждень перед Різдвом. І це дуже сильно усі, хто дає такий результат в наших повітряних силах, усі наші зенітники, воїни мобільних вогневих груп, підрозділи ППУ, сухопутних військ. Просто молодці. Дякую вам. Кожен російський льотчик повинен зробити для себе чіткий вибір, чи брати участь далі в цій війні. Наше ППО ставатиме тільки сильніше, тим більше, коли ми отримаємо додаткові системи, про які вже домовлено, і F-16. Сьогодні ж я хочу подякувати кожному і кожній у всій великій команді ДСНС України. Усім, хто і цими днями, вечорами, цими ночами, як завжди, ліквідовує наслідки російських обстрілів. Херсон, Донеччина, Харківщина, наша Сумщина, наше Запоріжжя, інші наші області. Особливо я хочу відзначити зараз хлопців з Херсонщини, сержант Олег Панкратов та майстер-сержант Максим Сідін, та з Донецької області сержант Олександр Павленко, головний майстер-сержант Денис Шишолик та цивільний працівник ДСНС Володимир Яценко. Далі Харківщина, сержант Роман Пивоваров та майстер-сержант Павло Кривуля. Сумщина, сержанти Олександр Козир та Євгеній Бондаренко працюють в прикордонних районах абсолютно самовіддано. Я дякую вам, хлопці, та усім вашим колегам. Так само я хочу подякувати сьогодні усьому колективу Національної поліції України, тим, хто працює заради безпеки людей, зокрема і в прифронтових районах. Особливо відзначу старших лейтенантів поліції Івана Зеленяка та Дмитра Тетерю, які служать на Херсонщині, в місті Берислав, також Андрія Булавіна, бойового медика, працює на Донеччині, Запорізька область, майори поліції Андрій Мельник та Вадим Аксьоненко. Дякую вам і усім тим, хто служить нашій державі, служить нашому суспільству. І, звичайно, сьогодні буде правильно подякувати кожному працівнику і кожній працівниці української енергетики, усім тим, хто на роботі зараз, всім тим, хто працював весь рік, щоб блекаутів не було, щоб всюди в Україні був зв'язок, світло було, тепло було і все те, без чого нормальне життя просто неможливо. Я дякую вам, наші енергетики, я дякую за світле Різдво. Будь ласка, хто сьогодні ще цього не зробив, зв'яжіться з вашими близькими або з тими, кого просто знаєте, і хто зараз у силах оборони, і подякуйте їм. Сила дає Україні життя, сила кожного, хто воює заради України, сила усіх, хто працює заради України, сила нашого народу. Зміцнюємо Україну всі разом. Слава Україні!